комунікації між людьми сьогодні досягли найвищого рівня технологічності. Прогрес в галузі комп'ютерних та мобільних розробок зробив можливим обмін повідомленнями за лічені секунди. І саме в швидкості полягає головна перевага месенджерів перед звичайною електронною поштою. За допомогою системи миттєвих повідомлень обмінюватися можна не тільки текстовими посиланнями, але також зображеннями, звуковими сигналами та відеозаписами. Багато з таких програм можуть застосовуватися для організації групових текстових чатів або відеоконференцій. На сьогоднішній день існує ряд найбільш популярних серед користувачів месенджерів – це ICQ, Facebook Messenger, Skype, Telegram та інші. Серед їх переваг вони можуть бути встановлені не тільки на комп'ютері, але й на мобільному пристрої. Зараз популярності набирає месенджер Telegram. Проект створений Павлом Дуровим, засновником соціальної мережі ВКонтакті. Сервіс побудований на технології шифрування листування МТ-проту, що забезпечує безпеку передачі повідомлень. Ми також започаткували свій канал на Телеграмі, і ви можете слідкувати за анонсами наших ефірів. Щоб це робити, вам потрібно бути користувачем цього месенджера. Для цього необхідно в пошуковій системі знайти посилання та зареєструватися. Зробити це досить легко. Обліковий запис прив'язується до мобільного телефонного номера. Щоб авторизуватися під своїм обліковим записом, на телефон приходить смс-повідомлення з кодом. Він має обмежений термін придатності, після спливання якого код стає неактуальним. Таким чином, користувач позбавляється необхідності запам'ятовувати чи зберігати десь свій пароль. Після цього заходите на офіційний сайт каналу Миколаїв або на відеохостинг YouTube, переходите за посиланням Telegram та підписуєтесь. І все, отримуєте повідомлення та залишаєтесь завжди у курсі подій разом з нами.